Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова громадської організації «Особливе дитинство» Світлана Мігульова та директорка навчально-виховного об'єднання номер 28 Ніла Ломако. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Пані Світлана, одразу звернусь до вас. Взагалі, готуючись до нашої прес-конференції, піймала себе на думці, що непевна, як правильно, коректно і доречно називати діток з проблемами аутизму, аутисти, там діти з психічними розладами, особливі діти. Я також знайшла от визначення у мережі «Люди дощу». Як правильно говорити про таких діток? Ну, я бы сказала, что с этической точки зрения лучше всего говорить «человек с аутизмом», потому что прежде всего идет человек, и только потом его какая-то особенность развития. Мы говорим об аутизме как о диагнозе, но на самом деле как бы для системы образования это дети с особыми потребами, потому что диагноз имеют право озвучивать только сами родители. Например, так как я не боюсь говорить о том, что мой ребенок с аутизмом. Но на самом деле, как бы приходя в школу, это все дети с особыми образовательными потребностями. Расскажите взагалі про особливості цього діагнозу, як він проявляється? Да, конечно. Диагноз аутизм можно уже увидеть в 9-месячном возрасте. И очень бы хотелось обратить внимание всех педиатров и мам младенцев на такие особенности. Например, есть такой комплекс оживления, когда ребеночку приближается мама или там переодевает его, пеленки меняет, должен быть зрительный контакт между мамой и ребенком. То есть постоянно мама разговаривает, а у ребенка есть социальный контакт, ответ. В основном наши дети с аутизмом, они смотрят или на стену, или на потолок, или на какие-то игрушки. То есть такой плавающий, блуждающий взгляд, это вот говорит о ранних признаках, которые уже видно буквально в 6-9 месяцев. После 9 месяцев уже начинается речь, то есть звукоподражание. У наших детей с аутизмом это в основном только вокализации, и нету звукоподражания типа «ма», «ба», «на» или там «дай». К году ребенок должен оперировать уже определенными словами. У детей с аутизмом их напрочь нету. Первые какие-то абрисы слов появляются ближе к 2 годам. И, конечно, родители кидаются за помощью к специалистам или там даже доходят до врачей серьезных, там врачей-психиатров или там неврологов. И здесь надо вовремя помочь родителям, потому что в основном все говорят: перестаньте, что вы придумываете, у ребенка голова, руки, ноги, все есть, и не надо беспокоиться, это мальчики, они позже разговаривают, чем девочки. И родителям, конечно, очень приятно слышать такие вещи, и они на какой-то период успокаиваются, и до 3 лет абсолютно никого больше не интересует, в основном в 3 года при попытке устройства в детский садик, или там, когда уже задержка речевого развития дотянулась до 3 лет, эти дети уже потеряли золотое время для вмешательства, и такая помощь, как, например, денверская модель раннего вмешательства, она уже упущена, потому что золотое время развития мозга от года до 3. И здесь уже, конечно, вмешиваться очень сложно, и в основном это уже АБА-терапия, поведенческая терапия, которая во всем мире применяется к реабилитационным педагогической коррекции для детей с аутизмом. Дякую за відповідь. Розкажіть взагалі, з якими проблемами стикаєтесь ви, стикається ваша родина і ваша дитина? Ви знаєте, у нас дуже щасливий как бы, момент, тому що нам рано поставили діагноз, ми очень рано как бы кинулись, наша семья как бы организовала приезд иностранных специалистов сюда, в Украину, и Днепропетровск оказался таким форпостом, знаете, альма-матер для реабилитационных всех комплексов для детей с аутизмом. И я бы хотела поблагодарить и помощь от администрации нашего города, потому что сейчас Днепропетровск, Днепр, одним из первых, кто ввел послугу
социальный працівник на инклюзивном навчанні. То есть это, конечно, политическая воля нашего мэра Бориса Филатова и, конечно, городских депутатов, которые одобрили такую послугу. У меня все звонят, поздравляют со всей Украины, громадские организации. Все говорят, как вам удалось этого добиться. Я говорю, у нас, знаете, в Днепропетровске сложился такой союз между общественными организациями и городской властью, которая слышит нас, родителей, и поддерживает во всех наших начинаниях. 8 лет назад Нила Михайловна была первым директором в Украине, которая приняла неговорящего аутиста к себе на инклюзивное образование в первый класс. Это был первый случай, когда ребенок с аутизмом пошел в Украине в школу, в обычную школу, в обычный класс. Ну и, конечно, нашему голове ОДА Резниченко Валентин Михайлович, потому что так как он уделяет внимание инклюзивным процессам, наверное, ни один губернатор в Украине, поэтому мы можем гордиться. Спасибо им большое. А можна більш детально про цю послугу, що вона взагалі означає? Да, конечно. Діти со складними порушеннями, вони как бы нуждаются не только в ассистенте педагога, да, ассистент вчителя или ассистент вихователя, но еще и те детки, то есть сейчас нету проблем с такими там, разговаривает ребенок, не разговаривает. То есть если ребенка надо отвезти в столовую, или в мужскую раздевалку, или в туалетную комнату, или у ребенка сложности в ориентировании, он не может перемещаться с одного урока на другой. То есть таким социальным работником как раз-таки в школе будет вот этот социальный працівник, который финансируется за счет местного бюджета и соцзахиста. То есть это не сотрудник школы, это именно соцзахист. Защита предоставляет такого человека в школе или в садике. То есть дети с самыми разными нарушениями могут теперь попасть в детский садик и в школу. Дякую за відповідь. Хочеться поговорити, от до така основна взагалі тема нашої прес-конференції – це дійсно необхідність дітей з аутизмом знаходитися в оточенні, в суспільстві. Наскільки це важливо, чому це так важливо? Вы знаете, инклюзивные проекты, они являются основной реабилитационной средой для ребенка с аутизмом, потому что аутизм – это поведенческий диагноз. Нельзя собрать детей со всеми сложностями, нарушениями в развитии в одну группу и пытаться привить им социальные навыки. Это невозможно. То есть он должен стоять в группе, идти за ручку с обычными детьми, садиться со всеми вместе за стол, кушать, когда весь детский сад сел за столики. Он должен смотреть, что делают сверстники, и перенимать тот социальный опыт и те игровые навыки, которые есть у нормотипичных детей. Чего абсолютно недопустимо, если собрать там 10 детей с аутизмом и предоставить им суперсовременных, там, прекрасных поведенческих специалистов. Это нонсенс. Поэтому я считаю, что здесь 50% это среда, и 50% это специалист, который находится рядом с ребенком и который знает, что делать. Ну, вот про Нілу Михайловну, наверное, розкажуть більш ласка, подробно. Так, пані Ніло, хочу предоставити вам слово. Дійсно, от раніше дітки з аутизмом вони навчалися індивідуально, вдома зачасту. Ваша школа одна з небагатьох, яка вибрала ось цей шлях направлення інклюзивності. Розкажіть, будь ласка, що необхідно для забезпечення нормального навчального процесу як для дітей з аутизмом, так і для здорових дітей, які навчаються в одному класі? Знаєте, якби це питання мені задавали 10 років тому, я б розгубилася. А зараз я настільки спокійно буду говорити про те, що за ці 10 років змінилося в мені, в самі, і в школі, і в місті, і взагалі в нашому суспільстві, то ми абсолютно перестали губитися, коли до нас приходять діти з будь-якими проблемами. Я хочу сказати, що потрібно змінити філософію взагалі розуміння інклюзії. Це діти, які, як і всі, можуть прийти до школи і бути там успішними і щасливими. Для того, щоб це відбулося, треба просто, щоб ми подивилися на світ з іншого боку. З того, що ми всі маємо якісь особливості, і пристосувати
один одного до спільного щасливого, хочу підкреслити, щасливого життя, це і є завдання школи. Дуже все просто. Наш заклад дуже великий. В нас є і дошкільне відділення, і, як сказала пані Світлана, вже з 3 років ми можемо допомогти тим дітям, в яких виявилися якісь ці проблеми. Для цього є команда людей. Це не одна людина, а команда людей, яка допомагає один одному вирішувати питання, які виникають у ході навчання або розвитку цієї дитини. Спільно з батьками, психологічною службою, працівниками нашого міського ІРЦ, методистами, фахівцями, медиками, врешті-решт, складається така індивідуальна програма розвитку. Намалюється така якби траєкторія, куди рухатись всім разом. І спираючись на сильні сторони дитини, що найкраще в дитини виходить? Ми рухаємося вперед, допомагаючи йому долати перешкоди, які він зустрічає на своєму шляху. Отже, дитячий садочок допомагає нам не тільки виявити ці проблеми, а й правильно розпочати таку роботу. Для того, щоб підготуватися до шкільного життя, і ті діти, які не відвідували дитячий садочок, в нашому закладі є така дуже хороша практика. За рік ми починаємо підготовку дітей до школи. Що це означає? Майбутня вчителька, яка знає, що до неї прийде така дитина, підбираємо асистента вчителя. Батьки, які у суботній день або у другій половині дня відвідують наш центр позашкільної роботи, гуртки, які подобаються дитині, і ми за ручку так його ведемо до 1 вересня, вже розуміючи, які можуть бути проблеми в житті цієї дитини і як уникнути таких проблем. Отже, оця заздалегідь підготовка не однієї людини, а групи людей. За 10 років, можу чесно сказати, що ми і не зустрілися з проблемами, тому що були готові до них. Це і підготовка приміщення, це і організація харчування, це ресурсні кімнати, які треба облаштовувати не взагалі, тому що от так сказали, а під кожну дитину. Що вона більше любить? Такі ігри чи такі? Що їй рекомендовано? Ну, середу таку треба створювати і разом з батьками. Хочу сказати, що ми в першу чергу говоримо, а як ви бачите цей куточок, де буде ваша дитина відпочивати? Отже, така злагоджена робота цієї команди людей допомагає нам без проблем увійти в шкільне життя. Як ставляться до таких дітей діти? Абсолютно нормально. Вони з ними товаришують, вони їх люблять, вони на перервах разом бігають. Головне, щоб асистент вчителя або асистент дитини був завжди поруч, щоб він не допускав помилок і міг передбачити, що може відбутися, і передбачити якусь таку проблемну ситуацію. Таких людей треба готувати. І проблемою є, що може дуже гарний бути фахівець, а з дитиною щось не так. І ось підібрати таку групу людей, вчитель, асистент вчителя або асистент дитини і дитина, для того, щоб оце і є завдання адміністрації школи, як на мене. Я цим займаюся. Потім дитина, як всі, приходить до школи, вчиться. У нас школа повного дня, у нас дуже багато розгалуженої системи позакласної, позашкільної роботи. І якщо не виходить математика, то обов'язково щось вийде в гончарній майстерні. Не вийде в гончарній майстерні, то будемо малювати. Не будемо малювати, то будемо на комп'ютері опановувати якісь нові завдання. Тобто, хочу сказати, що немає такої дитини, а в нас їх 33, із 43 класів 23 класи, які ми сьогодні називаємо класи з інклюзивною формою організації, можуть обрати будь-який для себе шлях успіху. І оце найголовніше, що я хочу, щоб зрозуміли всі наші слухачі. Немає такої дитини, щоб сьогоднішня педагогіка, і медицина, і психологія, і реабілітація не змогли б організувати це в шкільному житті. Це є досягнення нашого міста. Чесно, я хочу от подякувати Світлані за речення, яке вона сказала, і нашому меру.
Бо я пам'ятаю, як Борис Альбертович прийшов до нас у школу, коли ще нічого не було. Це була перша ресурсна кімната, і він мене запитав, а де ж наша оця кімната? Я кажу, все буде. І все нам допомогли, і зробили у нас 8 ресурсних кімнат. Вони дійсно відповідають вимогам, які ставлять сьогодні діти до цих кімнат. Що буде далі? А далі гімназія. І я знаю, що сьогодні дуже багато питань і про наш заклад в тому числі. А як же бути цим дітям в гімназіях? Початкова школа зрозуміла, а що далі? А далі будемо рухатися до майбутньої професії. Будемо шукати шляхи, а що ж буде робити наша дитина на користь собі і всім. І я думаю, що це також завдання, яке ми 100% виконуємо, всі разом виконуємо. Люди в нас у місті добрі. Я знаю, що багато громадських, та й не тільки громадських, самі батьки. І от ставлення батьків до цього, просто треба пояснити, що в нас у школі такі діти, їм потрібна така допомога. І люди самі приходять і говорять, ми можемо це, давайте всі разом. Тож я дуже оптимістично дивлюся не тільки в завтрашній, а ще й в післязавтрашній день в питанні організації інклюзивної освіти. Головне, що ця філософія інклюзивної освіти, вона вже живе, вона вже дихає в школах нашого міста. Це дуже добре. Що ж, я вдячна вам за таку дійсно повну відповідь, чудову відповідь. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, от після навчальних закладів, от після садочку, школи, які є можливості у Дніпрі, взагалі в Україні, для таких людей, вже які вивчилися, якось намагаються соціалізуватися, що далі робити? Ви знаєте, я мама 14-літнього аутиста, я вам все розкажу про те, що стосується дітей з аутизмом до 14 років. Ну, взагалі, звісно, ми з оптимізмом дивимося, тому що зараз законодательство позволяет нам поступать в профессионально-технические училища, и у нас они еще, слава богу, живы, они обладают прекрасной материальной базой, и уже у нас есть первый инклюзивный ребенок, который в этом году пошел, это, правда, не ребенок с аутизмом, это девочка с ДЦП, но, тем не менее, мы сейчас создали рабочую группу, областную, да, потому что вся область подключается к этому процессу из профессионально-технических училищ, и мы будем создавать проект поддержки методически, как методически с этими детьми работать, потому что, честно говоря, мы одной из первых областей, которая тоже начинает и инклюзию в ПТУ. Я б хотіла доповнити трошки. Щоб вирішити проблему, і треба її озвучити. Отже, озвучуючи цю проблему, ми зараз 100% її будемо вирішувати за допомогою нашого міста. Але я хочу навести приклад, що це ж розмова про інклюзію в такому вимірі почалася не так давно. А я працюю в школі набагато більше. І ми просто не озвучували цю проблему, хоча такі діти 100% вони були. І я вже можу погляд такий назад. А як ці діти далі? Де вони були? Художники. Дуже чудово шиють. Вони знайшли себе в професіях, пов'язаних з організацією харчування. Але такий яскравий дуже момент, коли хлопчик з нашого закладу став талановитим художником, це дуже приємно. Отже, все буде. Дякую, будь ласка. Що ж, я вдячна вам за наше сьогоднішнє спілкування, за нашу прес-конференцію. На жаль, час вже вичерпано, але я думаю, питань ще дуже багато залишилося. Ми говорили про Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму, який відзначається щорічно 2 квітня. Сьогодні з нами спілкувалися голова громадської організації «Особливе дитинство» Світлана Мігульова та директорка навчально-виховного об'єднання номер 28 Ніла Ломако. Ще раз вдячна вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.